Сьогодні покажу, як приготувати квашену черемшу. Ароматну, хрустку і дуже корисну. Це один з найпростіших способів зберегти смак весни надовше. В 1 літру чистої води додаю 1 столову ложку кам'яної солі, не йодованої, без добавок, лише звичайна кам'яна. Додаю кольоровий перець і 2 лаврових листки. За бажанням можна додати ще гвоздику, куркуму і квітку укропу. Добре розмішую до повного розчинення і вмикаю вогонь. Потрібно довести до кипіння, і потім вогонь вимикаю і чекаю, поки охолоне розсіл. Пів кілограма черемші добре промиваю і перебираю. У чисту банку або контейнер викладаю черемшу. Можна додати навіть трохи моркви, буде гарний колір. Або можна зробити гострий варіант з перцем чилі або чесником. За бажанням можна підрізати стебла, якщо там є земля, вони брудні, і сухі кінчики. Я так зробила. Зверху руками притискаю зелень, щоб вона трохи утрамбувалася. Заливаю черемшу холодним розсолом, щоб вона була повністю покрита. Також, щоб вона не спливала, притискаю блюдцем. І зверху тоді кладу тягар. У мене це графін з водою. Розсіл має виступати поверх черемші. Якщо води замало, тоді можна долити ще трохи кипяченої холодної води. Не закриваю герметично, а просто накриваю пакетом під час бродіння. Залишаю при кімнатній температурі 18-25 градусів на 2-3 дні. Через добу вже почнеться природне бродіння. Ось бачите, вже розсіл каламутний. Ну і через 2-3 дні перекладаю у стерильну банку. У банці обов'язково повинно залишитися місце зверху, для того, щоб залити розсіл, щоб він покрив усе. Тобто банку повністю не заповнюю. Має бути повітря. Якщо розсіл залишився, не виливаю його, а зливаю в окрему банку. І можна потім використовувати його для борщів, для солянок, а також для майбутнього квашення інших продуктів. Приблизно через місяць черемша вже закваситься у холодильнику повністю. Після того, як черемшу переклала у банку, закриваю кришкою і кладу у холодильник. Все дуже просто. Дотримуйтеся цього рецепту і у вас все вийде. Вона виходить ароматна, хрумка і з легкою кислинкою. Зберігається у холодильнику у цьому розсолі вона до зими. І з часом смак може стати навіть більш насиченим. Але дуже важливо зберігати її тільки у розсолі. Квашена черемша – це відмінний гарнір, інгредієнт для салатів, сніданок, чудово підходить як закуска або доповнення до основних страв. Так, це незвично, але теж дуже смачно.